дивитись, як місяць висить на церкових канатах, слухати, як, відпустивши свої химери, в сні розмовляють місіонери. Вітер з ночі застучений і терпкувати, жити з простим проханням, не турбувати. Жінки, не поспішаючи, йдуть на ранкову месу. Напиши мені колись на готельну адресу. Сходяться на центральній площі шляхи Господь. Зночі в готелі прокидається найбільш самотні, найбільш закохані і найбільш темнолиці. Жінки від дощу ховаються в кам'яній каплиці. І одна горить до іншої, тихо, мов при арешті. Напевно, цього року все скінчиться, нарешті. Напевно, відповідає інша, все скінчиться, напевно. Напиши мені про те, що все було недаремно. Напиши мені про те, що ти встигла забути. Напиши, як улітку лікуватися від застуд. І ще напиши про тих, хто пинився в скруті. Зночі в готелі плачуть зраджені і забуті. Зранку зрушує тишу сміх прибирання. І ти ховаєш солодке яблуко вранець. Мучаться від безсонні циркові артисти. Лишається пів життя, щоб про це розповісти. Цілу ніч вона співає в своїй кімнаті. Пальці у неї в крові і цукровій ваті. Печаль попікає зсередини вени. І птахами кричать портові сирени. Боже, бурни королеву на нашій естраді. Цілий ранок вона пакує свої валізи. В неї ще 3 доби до закінчення візи. Це 13-й рік, щоб звіт писати. В неї ще 3 доби до закінчення візи. В неї ще повен бак... Жарт не пройшов. В неї ще повен бак бензину. І список подяк Божому сину. Стільки всього цікавого для кримінальної експертизи. Ніхто не заважає виїхати ще сьогодні. З'явитися з боку ночі. Рушити в бік безодні. Порожній гостин. Горішнє ліжко. Зачитана телефонна книжка, де всі номери з міжміських притворюються на міжнародні. Ніхто не заважає говорити чітко і просто. Пишучи повідомлення, хоч іноді вдаватись до просто. Пояснити нарешті, що тоді сталося, до чого тут хто, до чого старість. Ніхто їй не заважає, але ніхто їй не просить. Про що просити людину, в якої на серці втрата, в душі розлука і ніжність. В долоні ручна граната, в легенях срібні холодні тороси, в спогадах затонулі матроси, навіть серце має номер музейного експонату. Я теж знаю все і не заважаю. Зважуюся, залишаю, але не зважаю. Малюнок на шкірі, гострі плечі, 20 хвилин, щоб зібрати речі, сухе вино цьогорічного урожаю. Цілий вечір вона сидить у чорному светі, рухи її чіткі, бажання вперть, цілий тиждень на спів і сповідь, ціла зима, щоб чекати на повінь, ціле життя,